Далі до нашого етеру долучається Ярослава Міщенко, глядачка. Пані Ярославо, вітаю вас. Вітаю. Хотілося б з вами продовжити тему буквально кількаденної давнини, але тим не менш важливої в часі, як то кажуть, і просторі. Це зустріч, так би мовити, велику представників Московського патріархату, які на словах нібито мали б від'єднатися нарешті, відірватися пуповинно від Московського патріархату, від церкви Москви, але чи то духу не стачило, чи то вони так все завуалювали, що не помітили. На ваш погляд, ті процеси, які зараз відбуваються всередині церкви Московського патріархату, вони критичні для того, щоб говорити про наміри, реальні, реалістичні наміри розірвати стосунки із Московським патріархатом, я маю на увазі, із Москвою, із Гундяєвим Кирилом. Чи є такі взагалі спроби? Ви знаєте, обережна спроба була зроблена. Вона була зроблена, бо вже минуло там 3 доби, да, після цього, 3 в 1, я це називаю, цієї події, яка починалася як зібрання, потім продовжилася синодом, а потім собором. Тобто вага цього заходу була трошки більше, ніж просто консультативна функція якогось зібрання. Але нас і перші підсумки такі, що, наприклад, я взнавала в Одеській області, чи поминають вони Кирила. Одеська область, Одеська єпархія – це дуже віддана Кирилу Гундяєву єпархія. І мені сказали, що не поминають. Я кажу, вам пояснили, чому пояснили, але я не могла заходити в подальші та, якби, розпитування, тому що я не хотіла лякати людей своєю надмірною цікавістю. Вони і далі належать до Московського патріархату. Тобто я не знаю, з яким соусом їм вони перестали поминати Кирила. Чи вони хочуть просто, мовляв, під дулом бандерівських автоматів ми змушені відмовитися, чи просто тому, що вони розуміють, що далі терпіти нема куди. Що це все-таки відверта зрада держави, коли ти після всього, що відбулося в передмістях Києва, продовжуєш його поминати як господина отця. Тобто я не можу не бачити певних позитивних наслідків, тому що все-таки це крок від структури, яка завжди була дуже залежна, ментально, фінансово, психологічно, ну і канонічно від тих, я бачу їх, я хочу так якби привітати їх спробу відірватися. Але будемо відверті, що Москва не готова їх відпускати. Вже якщо в перші дні, через кілька годин з'явилася така заява їх митрополита Алфієва, що ми молимося за єдність, те, що відбулося, це лише підтверджувало статус. Тобто другий сказав, що ми розуміємо, як їм тяжко, мовляв, на них тисне влада, це помічник патріарха Кирила Легойду. Тобто вони намагалися нав'язати думку, що все зроблено було зроблено, мовляв, для виживання церкви, мало не під дулом бандерівських автоматів. І насправді ці коментарі російських візаві та російських патронів канонічних, вони сповнені зневаги, абсолютної зневаги. Сьогодні виступив вчора в день виступив патріарх Кирил, який сказав, мовляв, що ми підтримуємо, ця церква завжди була незалежна, ті їх постійні рефрени. Але щодо змін статут, все-таки головні речі, це які відбуваються внесенням змін в статут. Статут – це мала конституція церкви. Ми їх будемо вивчати щодо відповідності грамоти про незалежність, яку ми видали. Тобто канонічна незалежність у ПЦМП може бути отримана, якщо це не просто самодіяльність, та, або з рук Москви, або шляхом зречення такого і приєднання до ПЦУ. Москва їх відпускати наразі не готова, і ми це бачимо. Які будуть наступні кроки? Чи вистачить мужності Онуфрію піти далі, піти там зайти в подальший конфлікт з Москвою? Ми будемо це бачити. Тому, з одного боку, я би хотіла ту частину духовенства, яка виступала на соборі за незалежність, за відхід від Москви, в цілому якось сказати, що ми їх підтримуємо, ми вітаємо цей крок. Але з іншого боку, вибачте, будь ласка, а були такі виступи хіба?
Що відбулося на самому зібранні в деталях, ми знати не можемо, бо там на вході навіть забирали тіла. Ми знаємо, що Новинський, для Новинського протидіякона проросійського олігарха, який вів, допомагав вести через своїх адептів церкву стільки до Москви, ми знаємо, що він був проти, що проти змін статут, проти відходу з Москви, проти поминання, припинення поминання Кирила. І нам казали, наскільки ми знаємо, що якісь делегати виступали за, і сам Онуфрій виступав за, спираючись на дані досліджень, які він провів, які його на єпархіях його єпископи провели за кілька днів до собору. Тобто, з того, що нам переказували делегати, в цілому настрої були за автокефалію. Вони підтримували оці тезіси щодо того, щоб підчистити статут церкви, де згадуються всі дуже явні такі зв'язки, канонічні залежності від Москви. Тобто настрої собору були такі, що голоси тих, хто за автокефалію, хоча це слово жодного разу не називалося, були достатньо сильними, і ми це бачимо з того резюме. Ярослава, вибачте, будь ласка, ви кажете про те, що були досить сильними ці настрої, але це означає, що ці настрої не були втілені? Що фактично московська позиція знову перемогла? Що, скажімо, депутат і діякон Новинський мають більшу вагу в церкві, ніж її предстоятель, ніж її керівник в Україні? Знаєте, на жаль, я теж не можу говорити, я кажу про обережні кроки в цьому напрямку. Я не кажу про те, що вони отримали автокефалію, бо дуже відомим, найбільшим маркером тут було би реальний, чесний заход в діалог з помісною церквою України, з православною церквою України. Це головний маркер. Перший і другий, їхнє бажання відновити євхаристійну канонічну єдність з Вселенським патріархатом, з Елатською церквою, з тими церквами, які признали ПЦУ. І якраз цього всього зроблено не було. Більше того, сама промова Онуфрія, вона намагалася примирити, тобто однією тезою він хвалить Росію, він засуджує Росію, а другою тезою він не менш жорстко засуджує Україну. Тобто він сварив оце таке агресивне противсіхство, яке мало на меті задовільнити і кремлівське лобі в церкві, і автокефалів. Воно не робить честі, не додає ваги серйозності. Але ось, якщо ви кажете задовольнити інтереси, якщо інтереси автокефалів, які зараз існують у Московському патріархаті, вони є, це означає, що якщо ці інтереси не вдоволені, а люди розуміють, що запит громад на місцях, людей є, власне, відриватися, йти самостійним шляхом, якщо цей запит не буде втамовано або задоволено, то це означає, що він буде трансформуватися в щось інше. Ви знаєте, так, сказавши, це тільки перший крок до змін, я сподіваюся, бо якщо воно застопориться, це буде черговим великим, знаєте, таким церковним розведіловим з патріархату. Я дуже сподіваюся, що це, що було, це перший крок. Але я дуже погано уявляю, як можна і надалі вдовільняти два абсолютно протилежних табори. Бо з одного боку це кремлівська лобі, яка завжди буде хотіти, Запорізька єпархія, Лука, які ненавидять, яким абсолютно чужа українська ідея, але які тим не менше хочуть жити тут. Вони їм ніколи не буде по дорозі з тим священством, яке подає позов проти патріарха. Ну, є ще Антоній, це теж апологети Московської церкви. Тим не менше, вони на соборі, вони підписали рішення собору. Просто ця подвійність, ця половинчатість, вона не може тривати безкінечно довго. Далі треба буде визначатися. Кирило, очевидно, буде ставити питання роба. Та? Йому час, коли він вивчає ці всі зміни в статут, який, до речі, так і не оприлюднений. Все-таки там вони так цікаво роблять автокефалію, яку не називають автокефалією. Вони не оприлюднюють статут і вони не звертаються до Москви. Але навіть в умовах цієї, знаєте, ущербності тих результатів, от я думаю, що проукраїнська публіка і наше суспільство була б ради привітати хоча б старт, але ми чекаємо наступних кроків. Далі, це ще не рішення, це крок, це просто намір, так?
величезна кількість людей переконана, що це просто імітація, щоб випустити цю пару. Тому що ну, поведінка жахлива. Навіть зараз деякі миряни, нормальні україномовні миряни, наслухавшись своїх священників, я знаю про це абсолютно достовірно, йдуть на блокпости і переконують ЗСУ, мовляв, ви ж не будете стріляти в наших, в русських, це ж теж чиї-то діти, вибачте. І це кажуть люди, які мало не співають в церковному хорі Московського патріархату. Тобто, можливо, що просто вони хотіли випустити пару, зняти напругу і вивести церкву з-під загрози заборони. Бо якщо її, мовляв, не буде в статуті зв'язків з Московським патріархатом, то тоді зникає необхідність приймати ці законопроекти про його заборону. Ну, дивіться, статут та діяльність – це одне, фактично. Да? Це те, що написано на папері. Так. Але є ще суть, є дух. Так. Є дії, так. Є вчинки. Ви не можете написати в статуті, що вони 100% автокефальні, але по факту ці священники будуть агітувати свою паству, ходити на блокпости і розказувати, що не треба стріляти в росіян, які сюди прийдуть. Або ці священники будуть першими колаборантами, які здаватимуть усе проукраїнське, коли на тимчасово окупованих територіях. Ми ж бачили, першими, хто йшов на співпрацю із ворогом, були хто? Священники Московського патріархату. Я теж вважаю, що ці переміни неможливі без чесної розмови з самими собою. Ми ж не вимагаємо від них прямо зараз публічних покаянь. Але поговоріть зараз про те, що ви робили не так. Ну поговоріть, ну це ж неможливо. Так, зараз силові структури приховують випадки співпраці священників УПЦМП не просто співпраці, не просто публічної проповіді на користь руського міру, а відвертої співпраці з ворогом. У якості розвідників, коригувальників і таке інше. Так? Зараз вони це приховують. Ну, але від правди нікому погано не було. Від правди нікому не було гірше. Щоб підштовхнути їх, визнавати свої помилки, говорити про ці помилки, Ярослава, то треба запускати судові процеси. Так. Ярослава, дуже дякую вам, вибачте, будь ласка, спасибі вам величезне за включення, спасибі за вашу позицію, за ваші роз'яснення. Ярослава Міщенко була з нами, оглядачка, говорили про ситуацію у Московському патріархаті і по наслідки того собору, який був 3 дні тому.